Радикальна партія, Олег Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюсь до українців. Шановні українці, подивіться на команду Радикальної партії. В повному складі в залі засідань парламенту і так щодня. Чому? Тому що ми відчуваємо свою відповідальність перед людьми, які нас обрали до парламенту. Тому що кожен з вас відриває свої трудові копійки, щоб платити депутатам зарплату. І депутати зобов'язані працювати в робочий пленарний день у Верховній Раді. Я звертаюсь до українців. Беріть приклад з команди Радикальної партії. Відповідальна, серйозна, патріотична, сильна команда. Отака залізна дисципліна, як у моїй партії. Таку саму залізну дисципліну ми наведемо всій країні. Ми припинимо хаос, ми припинимо бардак, припинимо безвідповідальність. Всі будуть працювати. Кожен українець матиме роботу і зарплату. А чисельність депутатів Верховної Ради скоротимо до 200 чоловік. Опозиційний блок Долженков, одна хвилина.